Мова йде про те, що ми займаємося розмінуванням, але, на жаль, відповідної техніки, відповідної оснащення в нас дуже мало. І це проблема дійсно. І держава Україна повинна цю проблему говорити. З прийняттям якогось закону, наявність чи відсутність цієї техніки воно не врегульовано. Зараз дійсно йдуть багато таких повідомлень фейкових, що поки не буде закону, ми не можемо не розмінувати. Це абсолютна брехня. Наші сапери, я низько вклоняюся, користуючись нагодою, поздоровлюю їх з Днем Збройних Сил, щоденно ризикуючи своїм життям, розміновують, встановлюють ці мінні поля. Міноборони достатньо повноважень для того, щоб проводити розмінування. Міноборони треба грошей дати, техніку і кадри. Розумієте? З прийняттям отакого папірця, отакого, який буде названим законом про розмінування, ситуація не поміняється. Ситуація поміняється, коли ми дамо Міністерству оборони МЧСу відповідні ресурси на підготовку саперів, на їх екіпіровку і на закупівлю новітньої техніки. У нас техніка вся для розмінування радянських зірців 80-х років. Так, це включено, бюджет збільшений, я надіюсь, що Верховна Рада його проголосує.